В цю суботу, 29 жовтня, буде відмічатися Всесвітній день боротьби з інсультом. Ну, є така всесвітня організація, помімо Всесвітньої організації здоров'я, є ще от така організація, яка бореться з інсультом, бо це захворювання в одно з найбільш таких, ну, дуже серйозних, бо від 70 до 90% тих людей, які боліють, вони дуже страждають від цього. І ми наш сьогоднішній ефір так присвячуємо цьому дню, і в нас є люди, які, так сказати, ну так от, не по чуткам знають, що це таке, як з цим боротися. Ну, Олена та Максим Недвиги, от Олена працює в 6-й дитячої міської нашої клініки, от, і ви займаєтесь проблемами, от, якраз от, того, щоб ви, так сказати, як підновлювати, так, от, підживлювати наших діточок. Підновлювати, так. Доброго дня, я Недвига Олена Васильівна, лікар з фізичної та реабілітаційної медицини. Працюю в дитячій 6-й поліклініці номер 6, відділенні реабілітації. Наша поліклініка багатофункціональна, вона працює по різним напрямкам. Один із таких напрямків є напрямок реабілітації. Тобто дітки, яким потрібна реабілітація та фізичні процедури, ми запрошуємо до нас. Також, ну, так сталося, да, так, що вашої сім'ї така велика дитина з'явилася, да? Так, Максим, ну жарти жартами, але ж 18 років, так, ви підхватили цю заразу, так, да? Вибачаюсь. Це сталося зі мною прямо на дворі під час ходьби. Але мені повезло, що я ще дійшов до свого автомобіля, сів за кермо і зміг вставити ключ лівою рукою. І отак, от обертаючи кермо лівою рукою і натискаючи на педалі лише лівою ногою, я і доїхав. І причому я поїхав не в якусь там швидку чи ще яку, я поїхав до дружини. А вона вже... Думаю, є швидка допомога. Так. Ну... Мені зараз складно про це говорити без сміху, але, ну, було, це потім вже стало зрозуміло, наскільки це все було страшно. От. І добре, що я потрапив в необхідні руки, і дружина скерувала, що потрібно далі робити. І невролог із їхньої лікарні, він визначив підозру на інсульт. Терміново мене відправили в діагностичний центр. Через декілька там хвилин я вже був на томографії. Томограф показав, що у мене так і є інсульт, але він геморагічний. А не... Що це значить? Дивіться, основні види інсультів – це ішемічний і геморагічний. І основну частку всіх інсультів – це є інсульти ішемічні. Це коли стається якась закупорка судини у головному мозку і якась ділянка мозку припиняє отримувати живлення кров'ю. І, відповідно, якщо не вжити заходів, то протягом декількох годин людина або помре, або залишиться дуже глибоким інвалідом. А геморагічний інсульт – це коли під впливом високого тиску судина розривається і стається крововила в мозку. І так само ця ділянка мозку, вона починає тихенько помирати, скажімо так, якщо не вжити заходів. Що найголовніше, так? Щоб поряд була Олена, так? Так. Вона не панікувала, бо вона професійна людина, так? Вона, як саме лікар, так, вона дуже чітко зрозуміла, оце напрям дій. Так? Саме по-перше, так, діагностика, і по-друге, там, швидше, сучасне, треба назначити, да, лікування, і що робити? І рання реабілітація, саме. Для цього навіть придумали спеціальну абревіатуру FAST. Тобто FAST, тобто перше, це фейс. Ми дивимося, які ознаки? Дивимося на обличчя людини, як правило, воно починає бути асиметричним. От, це перша ознака. Друга – AM, тобто AI. Це коли з'являється слабкість в якоїсь кінцівок по якомусь з боку тіла. І, як правило, людина не може, ти їй кажеш, піднеси обидві руки, вона не зможе іншу руку підняти або підняти ногу. Наступна літера – S. Вона означає speech,
тобто мовлення. У людини їй щось кажеш, скажи то і то, вона, це теж ознака інсульту. Ну і четверта літера – це ті. Тайм. Тайм – час дорівнює мозок. Це дуже важливо усвідомлювати. Дії оточуючих мають бути максимально швидкими. Як тільки люди побачили, що поруч з ними знаходиться така людина, якій є ознаки інсульту, це означає, що треба кидати все і терміново цю людину доправляти в швидку. Ну, я так знаю, що ви дуже плідно працювали над собою, ну, разом з Оленою. От, ну, зіштовхувався я з цим десь років з 20 тому, у мого батька теж був інсульт. От, ну, теж ми дуже швидко зреагували, визвали, ну, є такий чесний невролог, от, ну, мені дали координати, він працював і на швидкій допомозі, і він такий дуже оперативний, дядько. Мгновенно він приїхав тут же, цю капельницю поставив, підвісив на люстру, тут же прикапав папу, тут же швидку визвали, значить, і в госпіталь відвезли. Що мене здивувало, ну, папа по ліву, у вас по правому, так, боку було, да, лівосторонньому, у папи було лівостороннє. І от мене жутко здивувало, ну, кожен день зранку до вечора я був з татою, там розмовляла якось його, так сказати, і десь день на четвертий-п'ятий, лікар мені сказав, так, підіймай тату, нехай він ходить. Я говорю, та куди, він же такий, бо він не може рухатися, нічого. Він, ні, от бери, підіймай. І я підіймав, і я його розходив. Ну, він же, ну, був, так сказати, в такому віці вже дуже-дуже похилому. От, але він розходився, і він ще так, ну, прожив, так сказати, добрече. Ну, ви добре працювали над собою сам. Тобто вас ніхто не тяг. Ви самі себе загнали на бігову дорогу. Трошку на там якісь, да, вправи, так сказати. Це вже було потім. Спочатку ми займалися вдома, а ще спочатку ми займалися прямо у палаті в нейрохірургічному відділенні. І тільки тоді, коли він вже почув силу, що він, ну, почував силу, що він відчув силу, да, що він зможе вийти на двір, пройтись. Тільки потім ми почали вже маленькими шажками реабілітації продвигатися далі. Ну, ви знали, що потрібно робити? Чи вам хтось підказував? Чи ви десь були в пошуках, от, ну що робити? Я ж сама лікар і фізіотерапевт, тому я інсультів бачила не один за своє життя. Але ж коли ти цей інсульт бачиш 24/7, це одне діло. А коли ти на прийомі виписуєш, ти бачиш 15 хвилин хворого і все, і він далі потрапляє додому або ще в інший заклад. Тому що можу сказати, рання реабілітація – це залог успіху. І я не все знала, я багато читала, багато консультувалась для того, щоб ті, скажімо так, пробіли, які в мене були, щоб їх восполнити. І так ми почали реабілітуватись самі спочатку вдома, а потім ми вже пішли в Лермонтовський санаторій, а далі ми вже пішли на кінезітерапію. Да. Ну, це та дуже-дуже знайома от така методика кінезітерапія. По-перше, от саме перші дні, перші хвилини, перші часи у вас не було такої паніки, бо ви дуже активна людина, так, ви підприємець, ви постійно, так, в праці, так, ви щось так, ну, працюєте постійно, да, в тонусі, і вдруг раптом бац, мене виключили. От не було такого, що та все, на мене хрест. Були і такі стани у мене не один, і не два, і не п'ять, і не десять разів. Таке було постійно. Ви знаєте, якщо б ви подивились презентацію моєї книжки, я там за допомогою таких метафор показую, як це все відбувається. Коли людина взагалі не розуміє, що з нею, і коли їй здається, що все, оце все кінець і нічого не буде, і це вся ця реабілітація і все на світі, воно абсолютно нічого не дасть. І, на жаль, це таке воно притаманне всім людям з інсультом, такі стани, коли їм вважається, що все, що їхнє життя на цьому закінчилось. Хоча це не так. Існує таке поняття, як нейропластичність. Наш мозок, він пластичний. І неушкоджені клітини, вони можуть на себе взяти діяльність ушкоджених, якщо їх примусити. Тобто це ніколи не відбувається само по собі або під впливом якихось ліків чи ще чогось.
це треба тільки примушувати. Внутрішня така сила, яка повинна включити. От ми багато читали, багато знаємо історій, і історій, ну, дуже реальних, коли люди, вони, ну, такі фантастичні події, да, були. От фільм там, не знаю, «Судьба солдата», коли солдат з зміною в спині, він проповз декілька кілометрів, Маресів там і так далі, що людина включає свої внутрішні якісь от резерви і... Чудо, вона може бути. Це не метафора, це не сказка. Чудо може бути зі мною. Це повинні ми в цю, от, вірити в це, так? Да, ставити собі задачі, так? Мотивація. Дуже багато в відновленні інсульту грає мотивація. Тобто у таких хворих, на прикладі мого чоловіка, що ми зрозуміли, треба постійно мотивувати. Тобто зробив він щось таке, що в нього не виходило. Ну, на даний момент він багато тренувався, щоб, допустим, застегнути гудзики на рубашки. Треба його похвалити, треба казати, що який ти молодець, що якщо ти будеш тренуватися, в тебе вийде і те, це і те. Це психічно так дуже тяжко, коли оця мілка моторика, яку, ну, як в обіході воно ж було, і раптом його... засунути руку в кишеню, от, я цьому вчився декілька місяців. Там навіть не місяців, навіть десь тільки через рік я зміг засунути руки в кишеню. До того я брав цією рукою, лазив в цю кишеню. От. І таких прикладів можна навести десятки, але ще раз повертаючись до пластичності мозку, ну, мозок на сьогоднішній день вчені заявляють, що він десь вивчений на 30-40%. Тобто ми декілька тисяч років вивчаємо мозок людський, але, власне, нічого про нього не знаємо. Знати можливості нашими не можемо. Не знаємо. Тому як там саме воно відбувається, є лише теорії, і от сама дієва – це теорія. Теорія нейропластичності. Так, Олена, я так думаю, що, ну, Максим, він написав книжку, да, не ховайте, покажете. Так, він вирішив, так сказати. Вирішив, так. Да. Вирішив, так, ну, поділитися своїм досвідом. Спочатку це були пости. Він писав на Фейсбуці, він писав, описував кожен свій день, що він робить, як взагалі проходить його день. От він встав і описував, що він робить. Все це він конспектував, вів такий зошит, де записував, я ж кажу, все, що він робив за день. Плюс він вів ще щоденник тиску. Кожен день з утром і вечором він записував, який в нього тиск. І все це викладав на Фейсбук. І ось одного разу він мені сказав, що він хоче написати книжку. Я йому сказав, давай. І вся наша родина підтримувала цю ідею. І так він почав потихеньку писати книжку, і за 2 роки він написав книжку. Це дуже важливо, так, от в цьому стані, це режим організації, так? Ви собі отак графік чітко вистроїли, і ви по ньому роботили, і ви перемогли. Ну, з 18-го року вже 4 роки прийшло, і дуже добре. Я так розумію, ви так дуже, так сказати, вже познали цю проблему через себе, да, через серце, через біль, да, через свій мозок. І отак дуже в цьому вже як фахівець, так десь, так сказати, спілкуємося. Я думаю, що в найближчі роки ви можете вже якусь дисертацію писати на цю тему, так? Не знаю щодо дисертації, але знаєте, коли я зрозумів, що в українському суспільстві панує якась зневіра щодо інсульту, і коли, ну, вважаю, є такий тренд. Є такий тренд, що це все, і от, ну, багато такого, навіть серед освічених людей. Я задумав його зламати, цей тренд, і, ну, на своєму прикладі, своєю книгою, і тим постійно, що я дуже багато по реабілітаційним центрам провожу зустрічі з родичами пацієнтів, з самими пацієнтами. Я пояснюю їм, що це не якесь чудо, те, що ви дивитесь на мене, що я от такий, а це просто нейропластичність і щоденна праця над собою. І все. Ну, тобто, ми розуміємо, що треба, да, там, рівняй струнку, да, треба рівнятися на таких от людей, як Максим. І що найголовніше, так, ви одужали, і ви дуже так щиро, ви, так сказати, цей досвід не держите, ви ділитеся зі всіма. Абсолютно з усіма, хто готовий цей досвід прийняти, скажімо так. Бо не всі, вони дивляться, це, знаєте що, це у нього легкий був інсульт. Це тому він так зараз виглядає. А насправді це не так. Коли я показую свої відосики, як то кажуть, оці самі перші, і
виписку свою і своє КТ, то люди за голову хапаються. Як же ж так? От, я кажу, а так. Я так думаю, що так, скоро, ну, ми знаємо кінезітерапію, Бубновського знаємо його метод, так, як він себе підіймав буквально до зліжку. Дуже дієвий, 3 от. На 12. І в нас, я так розумію, вже з'являється школа недвиги, так? А нехай воно буде. Це наш бренд, наш одеський бренд, наша фішка одеська, школа недвиги. І це позитив, з яким ми будемо продовжувати жити. Я дуже щиро вдячен вам, і я так дуже, ну, радію, що ми з вами так поспілкувалися. Вам щиро дякую, бо якщо б не Олена, так. Та я ж думав, от, цієї доби до життя не... Кожній своїй промові я підкреслюю, що аби не Олена і наші двоє синів, то я б зараз би не стояв би тут, а десь би я вже був або глибоким інвалідом, або десь на цвинтарі. Ну, тобто, що нас тримає? От нещодавно був такий день, да? Віри, надії і любові. Любов, віра і надія. З ними ви переможете усі свої негаразди. Все буде Україна, все буде Одеса. Щиро дякую вам.